Україна будує нову судову систему. Першою створюється нова інстанція – Верховний суд. В листопаді стартував прозорий конкурс, який триватиме до кінця березня. Конкурсна комісія із допомогою громадськості добере 120 нових суддів. Допомогти комісії обрати професійних та, головне, некорумпованих суддів може кожен, надіславши інформацію на адресу. Новий суд. Захист, а не тиск.